Парламентські вибори 2014 року вже увійшли в історію. Чи принесуть вони зміни країні та якою буде політика депутатського корпусу восьмого скликання, дізнаємося згодом. А сьогодні аналізуємо наш вибір та говоримо про результати голосування у Вінниці. Це підсумки тижня. Доброго вечора. Сьогодні розкажемо. 70 років, як вільні від фашизму. Бандербджоли – новий підрозділ волонтерів. Броньований автомобіль. Зроблено на Вінницькому 45-му заводі. Дострокові парламентські вибори 2014 ще раз підтвердили бажання українців тримати курс на Європу. Вперше за історію незалежної України у парламент не потрапили комуністи, а більшість формуватимуть проєвропейські партії. Вибір зроблено. 5-відсотковий бар'єр долають 6 політичних сил. Їхні рейтинги стали своєрідним сюрпризом. Здивували відсотки самопомочі та опозиційного блоку, результат, а точніше нерезультативність свободи, провал сильної України Сергія Тегібка та майже вдвічі вища від прогнозованої підтримка партії прем'єра Арсенія Яценюка. Результати позачергових парламентських виборів – насущна тема дня. Прогнозовані вони на Вінниччині. Вона стала лідером підтримки президентського блоку. Йому мешканці області віддали майже 40% голосів. Підтримали партію і жителі Закарпаття. Що ж стосується інших учасників перегонів, на всеукраїнській картині – суцільні несподіванки. Найбільше здивував високий відсоток Народного фронту Арсенія Яценюка. Його електорат – Західна Україна, Тернопільська, Івано-Франківська, Волинська та Львівська області. Підтримали львів'яни і партію Андрія Садового. До них приєднався і Київ. Тож самопоміч за результатами екзит-полів вийшла на третю позицію. В таку бліц-кампанію взагалі складно пропонувати якусь содержательну частину збирательної кампанії. Тобто це буде або грамотна технологічна робота, яку продемонстрував, наприклад, Народний фронт, або удачне позиціонування. Це в цілому можна говорити о самопомощі. І ще один несподіваний результат – прохідний бал опозиційного блоку. За нього віддали свої голоси жителі Сходу – Харківська, Донецька, Луганська, Дніпропетровська та Запорізька області. А от для Батьківщини дочасні вибори стали шоком. Навіть в регіонах з традиційно високою підтримкою вона не набирає і 9%. Це найнижчий за всю історію існування партії результат. На тех радикальных лозунгах, которые и популистских, которые очень длительное время эксплуатировала Тимошенко и была в этом лидером, сейчас работают практически все политические силы. То есть у Тимошенко не осталось каких-то оригинальных ходов для кампании. Тим не менш, прохідного балу леді Ю вдалося досягти. Чого не скажеш про інші амбітні політсили – свободу, громадянську позицію та сильну Україну. Тому що свобода пока не дотягивает до 5%, и то, что Тегибко не сумел мобилизовать свой электорат, а тоже получить те 5%, которые многие социологические компании рисовали ему в начале кампании. За попередніми даними, новий парламент формуватимуть 6 політичних партій. Найбільше депутатів від блоку Петра Порошенка – 129, найменше – від Батьківщини – 19. Та чи таким бачили розподіл Верховної Ради вінничани? Я думала, що більше набере Порошенко. Хотіла, щоб він більше набрав, його партія. Отак. І жалко, що свобода дуже далеко. Я рахувала, що Бют набере більше, чесно. Ну, посмотримо, час покаже. Головне, щоб вони вже в кінці кінців сіли в ці кресла і почали вже щось робити. Я чекав, що на виборах виграє блок Порошенка і Народний фронт, тому... Это, естественно, результат естественный, нормальный, и он свидетельствует о том, что избиратели Украины и население Украины ориентировано как раз и собирается, чтобы наша страна продолжала дальнейший путь по развитию демократического общества, вступления в Европейский Союз. Несподіванкою цих перегонів стали і дослідження екзит-полів. Чи не вперше за історію незалежної України їхні результати не співпадають з реальними даними. Проте говорити про це до оприлюднення остаточних результатів ЦВК зарано. Більш прогнозованими та очікуваними виявилися результати мажоритарщиків, що балотувалися по округах Вінницької області. Двоє кандидатів з нашого регіону увійшли в топ-десятку найбільш підтримуваних виборцями претендентів на крісло під куполом Верховної Ради.
Так, на 12-му окрузі перший за Олексієм Порошенком. Йому голоси віддали 64% виборців. В цифрах це понад 62 тисячі людей. Переконливу перемогу здобув і кандидат по 11-му округу Олександр Домбровський. За нього проголосувала більше як 51 тисяча вінничан. Обидва кандидати балотувалися від блоку Петра Порошенка. Окрім них, партію президента у Раді представлятиме ще три кандидати з Вінниччини. Тож, загалом, з 8 ОВК, що є у області, на 5 перемогли представники блоку Петра Порошенка. Нарешті – самовисуванці. За 23 роки незалежності парламент України жодного разу не мав у своєму складі більше 10% жінок. При цьому, згідно з даними Держстатуту України, станом на вересень минулого року в Україні налічувалося 24,5 мільйони представниць слабкої статі та 21 мільйон чоловіків. Цьогоріч міжнародні спостерігачі відмітили, загальна кількість кандидаток в нардепи зросла на 4%, але зовсім незначною вона була по мажоритарних округах. До того ж, хоч і за законом України у списках політичних партій представниць жіночої статі має бути не менше 30%, пройти у Раду вони мали небагато шансів. Адже партії нерідко віддають жінкам непрохідні місця у своїх списках. Втім, експерти відмічають, парламентські вибори 2014 все ж таки мають своєрідний гендерний прогрес. Серед партій, які долають 5-відсотковий бар'єр, список двох очолюють жінки. Вінницький 9-й батальйон територіальної оборони приєднали до 30-ї механізованої бригади з Новгород-Волинська. У складі підрозділу служить більше 500 чоловік. За час його існування, а це майже півроку, три людини загинуло. Переформування батальйону пов'язують із відновленням його боєздатності, а також ротацією. Тож командир батальйону каже, якщо не буде ускладнень, перша рота у складі 100 чоловік приїде до Вінниці у відпустку вже наступного тижня. Оксана Попадюк – дружина військового, який вже півроку виконує бойові завдання в складі 9-го батальйону. Наразі дочекалась його повернення. На побивку Ігор приїхав лише на 3 дні. Каже, чоловік, перебуваючи в зоні АТО, постійно телефонував. Тож вона мала достовірну інформацію з перших вуст. Багато я знаю, що чоловіків жінкам взагалі нічого не говорять. Не дзвонять по 3 дні, по 4, там, по 5. Бо я знаю, що Ігор своїм бойцям теж казав, що дзвоніть кожен день, говоріть, що все нормально, всі живі-здорові. Саме відсутність інформації, на думку Оксани, є причиною того, що жінки нервово реагують на будь-які повідомлення щодо батальйону, де служать їхні чоловіки. Мати 3 дітей зізнається, розуміла, що відпустка коханого буде короткою, адже указу про демобілізацію немає. Незважаючи на хвилювання, її тішить усвідомлення того, що чоловік і одягнутий по погоді, і нагодований. Ігор каже, коли нам вигружають ящики, то всі просто в ужасі, що стільки допомоги, допомога. Все харчі. Ігор каже, що ми не голодуємо. Те, що батальйон забезпечений всім необхідним, говорить і сам Ігор. Між собою побратими його кличуть монголом. Каже, був здивований інформацією про нібито розформування батальйону. Переконує, змінилось лише місце його постійної дислокації. Замість обласного військкомату тепер це 30-та окрема механізована бригада у Новоград-Волинському. Дуже багато слухав вокруг цієї ситуації, вокруг нашого батальйону. Але давайте будемо розглядати факти. Факти говорять про те, що батальйон існує, батальйон знаходиться в зоні бойових дій, виконує поставлені задачі. По суті, нічого не змінюється, просто там якісь адміністративні моменти помінялись, якісь процеси будуть відбуватися швидше. Там, що стосується там, оформлення документів, може бути, що стосується там, назначення на должность, переміщення внутрі. Це основні зміни. Саме близькість розташування механізованої бригади до зони АТО є однією з причин підпорядкування їй 9-го батальйону, припускає його командир Валерій Куценко. Каже, формуванню потрібно було мати базовий табір для проведення бойових навчань. Відстань 1000 кілометрів і 200 кілометрів є різниця по підвозу, по вирішенню всіх питань, по оперативності вирішення питань, кадрових питань, фінансових і всіх останніх по видах забезпечення діяльності батальйону. Фізично, як був батальйон в такому складі, він і лишився. Деякі окремі підрозділи перейменовані в мотопіхотні підрозділи. Все.
Была стрелецкая рота, стала мотопехотной ротой. Був батальйон територіальної оборони, став окремий мотопіхотний батальйон. За словами Валерія Куценка, якщо проблеми з забезпеченням батальйону немає, то багато питань виникає через ротацію, на які наполягають дружини військових. Схвильовані жінки плутають її з демобілізацією. Каже, допоки немає відповідного указу президента, бійці можуть розраховувати лише на відпустки. Ротація військового підрозділу – це відведення його в якийсь базовий табір для відновлення боєздатності. В цьому базовому таборі поротно організовується, по підрозділам організовуються заняття бойові, навчання. І в той же час один з підрозділів відправляється на відпочинок. Відпочинок полягає не в тому, що вони всі повертаються по домівках. Відпочинок полягає в тому, що вони йдуть в планові відпустки, ті, які їм положено за 2014 рік. Командир 9-го батальйону заспокоює. Хлопці мають все необхідне – і їжу, і теплий одяг. Єдина проблема – доставка адресних посилок. Радить надсилати їх новою поштою до Маріуполя. Діти учасників АТО зможуть навчатися у вишах за бюджетні гроші. Цього тижня президент Порошенко підписав указ, яким посилюється соцзахист захисників України. Відповідно до нього, Кабмін зобов'язаний підготувати законопроекти, які надаватимуть право позачергового вступу до вишів дітям, батьки яких загинули на Сході, та забезпечить переведення на бюджетну форму навчання дітей-учасників бойових дій. Також глава держави відзначив, що саме захист інтересів учасників АТО має стати пріоритетним у роботі нового уряду. А поки на державному рівні шукають, як захистити захисників, у Вінниці за справу взялися бандерівські бджоли. Так вояки називають за особливу активність двох вінницьких волонтерок. Дівчата невтомно збирають допомогу та відправляють її на схід. Вінничанки Оксана та Тетяна пакують чергову передачу на схід. Відправляють продукти, теплі речі, закрутки, зокрема і зварені власноруч із заправки для борщу. Це вже п'ятий вантаж, який зібрали волонтерки для захисників вітчизни. Перший раз ми загружали машину 2,5 тони, і так воно по наростаючій пішли. Останній раз ми загружали машину майже 5 тонн. Багато. Воно, виходить, консервація, люди багато зносять, теплі речі, трошки щось ми, трошки щось люди приносять. Волонтерки – сусідки та ще й куми, і обидві – дружини військових офіцерів. Саме тому, зізнаються, взялися допомагати солдатам. За їхню активність дівчат позаочі стали називати бджілками. І не простими, а бандерівськими. Нам чомусь дуже подобалось. Виходить, що так, пчілки, все копаємося, десь літаємо, все стаскуємо собі додому, а іменно сюди, от в підвал. У нас такий тут улик. Да, ми бандербджілки, а що робити? Довго не думаючи, бандербджілки вирішили зварганити собі логотип та клеїти його на коробки з передачами. По допомогу звернулися до інтернету. Вибирала таких пчілок, щоб вони були без чорних полосок, тому що одразу ж виникла ідея, будемо розкрашувати в жовто-блакитні. І листала спочатку, це понравилось, потім ні, треба щось таке пошкодніше, листала далі. І отут наткнулася от на таку от пчілку. Розфарбовує бджілок донька Тетяни, 10-річна Настя. Також дівчинка власноруч плете для бійців Східного фронту браслети-обереги. На це має власну мотивацію. Мені дуже приємно робити це, бо з солдатом це буде дуже приємно, тому що вони зараз на війні і віддають своє життя за Україну. Волонтерки кажуть, емблему створили на швидку руку і по приколу. Та нещодавно спеціально для них логотип почала розробляти одна з вінницьких художниць. Тож, ймовірно, наступну партію гуманітарки маркуватимуть уже ним. Зрозуміти війну на сході України їм важче за інших. Героям, які з честю пройшли усі випробування Великої Вітчизняної, ті, хто в свій час пліч-опліч з російським солдатом, стояли на захисті свободи та незалежності обох держав, ділили навпіл останній шматок хліба, сьогодні із колишніми побратимами опинилися по різні боки барикад. Тож 70-та річниця визволення України від фашизму для них як ніколи особлива. Тоді за її свободу віддали своє життя близько 3 мільйонів радянських солдатів. Сьогодні за неї ж знову гинуть люди. А ветерани, як і у далекі воєнні часи, мріють про мир для нашої держави.
Я россиянка, выросла в Москве. Из Москвы ушла на фронт. И мне даже сейчас неприятно, что такое вытворяют. Разве мы не братья? От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним, мы в груди храним. Герої війни 2014 року. Про захисників України ми намагаємося говорити практично у кожній нашій програмі. Сьогодні хочемо розказати про вінничанина Дмитра Ключева. Боєць батальйону «Київська Русь» майже місяць він провів у військово-медичному центрі, а в понеділок знову планує вирушати на фронт. Та й на лікарняному ліжку військовий не зміг сидіти, склавши рук. За його ініціативи на Вінницькому 45-му заводі старенький УАЗик перетворюють в бронемобіль. Машину використовуватимуть для транспортування поранених та розвідки. Грошима на її переобладнання допомогла обласна влада і небайдужі вінничани. АТО-мобіль для нацгвардійців розробляють вінничани. Ідея створення броньованої розвідувальної машини виникла у бійця батальйону «Київська Русь» Дмитра Ключева. В одному з боїв під Дебальцевим він отримав поранення, місяць лікувався у Вінницькому шпиталі. За цей час знайшов меценатів, які погодились профінансувати створення бронемашини. Це виливається майже у 40 тисяч гривень. Рівень підтримки взагалі абсолютно тотальний. Именно люди, которые такие, видно, что они не очень сильно обеспечены. То есть бабушка из 20 гривен 15 отдает. Дети приносят карманные деньги. То есть волна патриотизма, она просто невиданная. Я еще такого не видел. Збирають автомобіль на базі 469-го УАЗу. Його укомплектують відеокамерами нічного бачення, аби водій міг бачити дорогу в той час, як сам буде повністю захищений бронею. Бронируются только боковые стены, соответственно, двигатель, все жизненно важные органы автомобиля, ну и, естественно, личный состав. Сзади будет дверь, которую можно будет демонтировать и установить туда пулемет ДШК образца 38-го года выпуска. Мы установили на него снайперские прицелы, теперь до 2 км можно из этого аппарата даже ночью стрелять. Про брак транспорту на фронті говорить і Андрій, солдат першої танкової бригади. Після лікування від контузії він повертається до побратимів. Окрім припасів, які назбирали волонтери, везе й подаровані вінничанам ЗИЛ. Зараз, по сравненню з тим, що раніше було, зараз добре. Хлопці воділи, були, але така допомога теж необхідна. Підлікувався, їду назад з хлопцем. Везу монстрика. Зіла, якого благодійний фонд там виділив, якого відремонтували. Старенького зіла віддало волонтерам одне з училищ, а капітально відремонтували за власні гроші вінницькі комунальники. Ми зробили повністю капремонт двигуна, коробки передач, ходової частини, підварили, підшпаклювали і покрасили його повністю. Броню ми ніяку не ставили, так як нас запевнили хлопці, які будуть їхати в АТО, що броню вони будуть самі на місці там робити. Порожньою вантажівка на схід не їде. Благодійний фонд «Подільська громада» придбав на 40 тисяч медикаментів, їжі та теплого одягу. Також повезуть бійцям буржуйки та дрова. Це ще не все, що ми хотіли вам розповісти. Не перемикайте, далі розкажемо. Море посеред Вінницького двору. Хто розхльобуватиме? Люстрація постукала до кабінету голови Вінницького апеляційного адміністративного суду. Вести бізнес за умов входження країни до Євросоюзу навчатимуть вінницьких бізнесменів. Місто стало одним з 4 пілотних в Україні, де реалізовуватимуть проект «Синергія в дії». Його фінансування бере на себе посольство Великої Британії в Україні. Вінничан вчитимуть, як об'єднати зусилля міської влади, бізнесу та громади для вирішення проблем, пов'язаних із євроінтеграцією.
Нашому бізнесу досить сьогодні складно зрозуміти всі ті переваги в першу чергу, і в тому числі і ті виклики, і ті завдання, які стоять для того, щоб адаптуватися до європейського і законодавства в тому числі, і до ведення однозначно прозорого і ефективного бізнесу і співпраці з Європейським Союзом. На шляху до Європи перед Україною ряд невирішених питань, серед них не лише глобальні. Про існування деяких мешканці міст на Заході навіть і не здогадуються. Як, наприклад, про необхідність майже вплав діставатись під'їзду, як на вулиці Дощ. Втім, до цього вже звикли ті, хто живе в одній з висоток на вулиці Келицькій. За сильних опадів тут підтоплює ще й сміттєвий майданчик, розташований неподалік. Тож жителям прилеглих багатоповерхівок доводиться обирати – лишати сміття в квартирах до кінця потопу чи складувати просто неба там, куди можна дістатися без гумових чобіт. Вінницьке Чорне море, так називають калюжу біля свого будинку мешканці Келицькій 126А. Жодної лівневки на цій території немає, і після рясних опадів вода біля багатоповерхівки збирається у чимале водоймище. Проблема взагалі, от коли випадають опади, дощ, сніг, завжди отут калюжа така, що ні пройти, ні проїхати, тобто ну неможливо взагалі. І ніхто цим не займається, ніхто нікому це не треба. Ми чекаємо просто, коли це все висохне. Ось і все. Ось ми 3 роки живемо, 3 роки це все наблюдається. У ЖЕКу номер 12, який обслуговує дану прибудинкову територію, запевняють, офіційно з цією проблемою мешканці почали звертатись лише в цьому році. А сама калюжа, на думку комунальників, утворюється через новобуди, які з'явились тут кілька років тому. Коли не були забудовані будинки 132А, то там була углублення, і вся вода стічна йшла на Келицьку і далі. Так як вони побудували і підняли рівень будинку, то завдяки цьому вода залишається біля контейнерного майданчика. Забудовники, в свою чергу, переконують, все робили згідно стандартів, а нормальному стоку води завадили не їхні будинки, а гаражі мешканців. Водовідведення від цих будинків виконано відповідно до проєктної документації і жодним чином не направлені в сторону контейнерного майданчика. За період з 2011 по сьогоднішній день жодних нарікань щодо водовідведення до нас не надходило. Водовідведення мало здійснюватись в зелену зону, ви ж бачите, що тут здійснена забудова гаражів. Поки триває пошук винуватих, у департаменті житлового господарства замислились, як вирішити проблему келицьких повеней. Зараз відповідні проєктні організації займаються значеним питанням, розглядають різні варіанти можливості відведення цієї води. Приступити до ремонту планують у наступному році. Питання ж, хто винен, залишається актуальним, адже саме йому доведеться оплатити роботи. Звільнитися з посади вимагали від голови Вінницького адміністративного апеляційного суду Віталія Кузьмішина місцеві активісти-люстратори. Посилалися на статті закону, якими передбачено, що ті, хто був на момент правління Януковича членом Вищої ради юстиції, повинні піти. Втім, суддя закон трактував інакше. Певен, його посада виборча, тож згідно статті 1 цього ж закону, під люстрацію він не потрапляє. Переконував і головою суду, і членом Вищої ради юстиції. Був обраний, зокрема, за поданням з'їзду суддів України. Втім, активісти знайшли контраргументи. Певні виборні посади обираються голосуванням громади. Це мери міст, сільські та селищні голови, депутати різних рівнів. Судді ж до таких відношення не мають. Чому я маю не виконувати статтю 1, пункт 1, а маю виконувати, яку ви там кажете статтю? Ну, почитайте, ви ж голова суду, ви юрист професійний. Ну, я цей закон перечитував 10 разів, консультувався у своїх колег, запитував, як вони його розуміють. Я собі хочу допомогти. Але його ніхто так не розуміє, як ви розумієте. Тому от я вас запитую, як я його маю застосувати? Так, ваші колеги розуміють саме так, як ви розумієте, тому що кожен буде триматися за своє крісло. І кожен так і розуміє. Суддя покидати своє місце не поспішає. Активісти дали Віталію Кузьмішину час до кінця тижня. Якщо не одумається, обіцяли задіяти інші заходи. Можливо, навіть методи народної люстрації.
Відзавтра у Вінниці стане на один вуз більше. Новий навчальний рік на новому місці розпочинає Донецький національний університет. Через війну на сході нашої країни заклад змушений був переїхати до Вінниці. Для університету виділили приміщення колишнього заводу «Кристал». З 12 тисяч студентів Дону у нашому місті виявило бажання навчатися 7. Тож протягом тижня в університеті провели додатковий набір студентів. Почати все спочатку ризикнули 80% викладачів та 7 з 12 тисяч студентів. Коли дізналися, що університет переїжджає з рідного Донецьку до Вінниці, одразу вирішили їхати слідом. Звісно, їхати з Донецька в Вінницю було дуже тяжело, тому що у нас там дуже тяжело з поїздами, безумно тяжело з автобусами. Тобто, були ужасні сутки переїзду. Вот. В Вінниці я вже третю неділю. Вот. Город мені дуже подобається. Очень хороший город, замечательный, замечательные люди. Не налякала майже тисяча кілометрів і Сергія Коновалова. Каже, рідні залишились у Донецьку, але до його рішення поставились з розумінням. Хочеться розвіяти стереотипи, які ходять в Донецьку, о том, що здесь нас не ждуть, це неправда. Здесь нам раді. Віра Ромашевська вже була студенткою Донецького національного, зараз вирішила відновити навчання, тож після академвідпустки подалась до Вінниці. Решили из-за сложной политической и военной обстановки, просто невозможно там учиться, проводить занятия в оккупированном городе. З тієї ж причини у Вінниці опинилась і студентка другого курсу, луганчанка Ольга. Обличчя дівчина не показує, боїться за рідних. Мой університет переїхав, я переїхала вместе со своим університетом. Какой ДНР? Там нет університету, там остались стіни. Новими стінами Донецького національного тепер будуть колишні цехи заводу «Кристал». За місяць їх мають переобладнати під аудиторії. Утім, навчатися студенти почнуть не раніше наступного року. Зараз їх ніде розселити, як і викладачів. Знайшлось лише декілька кімнат гуртожитку Інституту післядипломної освіти. А поки цю проблему вирішуватимуть, студенти відвідуватимуть заняття дистанційно, кожен індивідуально. Тобто вони будуть на електронну почту відправляти всю інформацію, соответствующее задание, и каждый студент перед преподавателем будет отчитываться. Будут формы контроля, даты контроля. Викладачі ж працюватимуть вахтовим методом. Расписание будет составлено таким образом, циклами. То есть отчитывает преподаватель в течение недели свой предмет, работает со студентами на практических занятиях, принимает зачет или экзамены и уезжает там, где он сегодня проживает. Нині Донецький національний оголосив у Вінниці додатковий набір на бюджет і контракт. Враховуються результати ЗНО, якщо таких немає, бал в атестаті. Крім звичайних абітурієнтів, поступаючих на перший, п'ятий курси, к нам можуть прийти вчитися і студенти, які навчаються в вузах зони АТО. Вони отримують так званий статус вольного слушателя. Ми предоставляємо їм можливість, по крайній мірі, в течение одного семестра навчатися у нас. Триватиме конкурс до 3 листопада. Саме з цієї дати Донецький національний офіційно розпочне на Поділлі новий навчальний рік. Ректору керівництво краю вручить ключі, і у Вінниці одним вишем стане більше. Ми класичний університет. У нас 54 кафедри, у нас більше 120 спеціалізацій. І ці спеціалізації іноді просто-напросто не, скажімо так, не производяться вінницькими університетами, інститутами. Поэтому мы дополняем органически рынок Винницы образовательных услуг и собираемся на нем работать в нормальной конкурентной обстановке. Наразі у мене вся інформація. Дивіться нас рівно за тиждень. Сподіваюся, він буде вдалим та позитивним. Тож вкотре бажаю миру та терпіння усім нам. Лише приємних та гарних новин. Нехай усім нам щастить.